Україна! А зараз нас теж буде несподівано вбісті. Випадково його тут за Кудесовим побачив, що він просто проходжав і відбирався не виступати. І я подумав, що люди його вже бачили не один, і не два, і не три рази. Цілком було би доречно нам на підтримку, щоб він сьогодні розвив. Я б попробував відмовити, каже, я без гітар, як йому сказати? Я тобі знайду гітару. І оце я там дві години напрягав людей, він принесе дві гітари, в результаті він нас буде виступати. Я думаю, що багато хто присутній вже його впізнає. Це Олексій Мочаров. О, по відгукам чую, що пізнаєте. Привіт, друзі, свободи, народ! Второй раз уже! Слава Украине! Я приехал сюда, чтобы вместе с вами разделить радость победы и погонить поражение. Но зная ваш характер, зная ваш национальный менталитет, свобода, любовь, я знаю, что мы будем праздновать здесь победу!